Чернігові з'явилася перша велодоріжка. 666 метрів спеціального покриття з кольоровими розмітками, знаками та огородженнями простягається по вулиці Щорса від міського палацу культури до кільцевої розв'язки. Роботи з її облаштування завершили ще тиждень тому. Любителі двоколісних не можуть натішитися, а у чернігівці ще не звикли до такого нововведення. Люди просто ходят по велодорожке, как по пешеходной. То есть это надо людей приучать, что это велодорожка, и тут ходить нельзя. То есть это должны быть ГАИ или кто-то там ездить и напоминать людям, что тут ходить нельзя. Вот. Дальше проблема там есть ближе к кругу, где была незаконная парковка для автомобилей. Там очертили прямую линию. Вот на данный момент автомобилисты нарушают правила дорожного движения, пересекают прямую и паркуются. И перекрывают дорожку. Это тоже, опять же, ну, должны соответствующие службы подключиться, там ГАИ, и наказывать этих вот водителей, которые нарушают правила дорожного движения. На все зауваження как пешеходов, так и автовласників та велосипедистів реагуватимуть. Недоліки виправлятимуть. Поки що це пілотний проект, на якому вдосконалюватимуть задумане. А плани з розвитку велоінфраструктури у Чернігові є. Підкріплені вони і місцевою владою. За затвердженою концепцією виділені кілька місць у Чернігові, де можуть бути ще встановлені велодоріжки. Якщо знайдуться кошти, то місто перетвориться на справжній рай для любителів двоколісних. І тоді для чернігівців велодоріжки не будуть дивиною. Є опит Львова, де вже 5 років существует велоінфраструктура. Там то же самое было. И парковались на дорожках, и люди ходили. Прошло 5 лет, сейчас там никто не паркуется, и по дорожкам никто не ходит. И это уже закон по умолчанию. Офіційно відкриватимуть велодоріжку у суботу. Організатори обіцяють, що будуть і даїшники, які проведуть інструктаж для чернігівців.